ну йди, іди біля них пофоткайся. Не, знімаю. Пойдем. Хорош, бабусь. Ой, могли бы чуть-чуть отойти, пожалуйста. Собі купити балончики, напшикати костюми. Стану біля магазину, думаю, як хочу. Але дивися, в нього, бач, волосся теж запшикане, бач там того. Він повертає, в нього волосся теж покрашене. Класно стоїть, такий взагалі. І щось немало фотографується. Іди вон на цей. Знаєш куди? Я зупинив тут.